Вчора в Солотвино з робочим візитом прибула баронеса Емма Нікелсон. Головною метою приїзду стала підтримка України в нелегкий для нашої країни час. Спочатку гості зустрілися у будівлі селищної ради з головою Василем Йовдієм та обговорили важливі для громади та країни питання. Баронеса запевнила, що Велика Британія допоможе та підтримає Україну у часи цієї страшної війни. Дякую, що прийняли нас тут так тепло. Я хотіла на власні очі побачити, яка наразі ситуація, як живуть люди після шоку війни. Я запевняю, що ми надамо допомогу для діток з особливими потребами. Також хотіла б зазначити, що Велика Британія та Румунія мають тісні зв'язки і сподіваємось, що такі ж у нас будуть і з Україною. Також під час зустрічі Емма Нікелсон розповіла про враження від промови президента Володимира Зеленського, що нещодавно виступив зі зверненням. Нещодавно у нашому парламенті виступив президент України з унікальною промовою. Хочу сказати, що мільйони британців підтримують українців. Тут знаходяться два редактори великих газет у Британії і хочуть висвітлити нашу проблему. Проблему страшної війни, що зараз відбувається на території вашої держави. Британці зібрали вже дуже багато грошей для допомоги Україні. Зокрема, проводять роботи для підтримки дітей та їх батьків. Тому ми сьогодні тут, і вас підтримує Великобританія і весь Європейський Союз. Наступною локацією, яку відвідали, стала школа-інтернат для дітей з особливими потребами. Тут делегати мали змогу побачити, як саме займаються з дітками, що потребують особливої уваги. Приємно вражені, і я так трошечки тільки почула, що нам треба буде створити і вислати їм в електронному чи в якому варіанті наші пропозиції. Вони хочуть нам допомагати, співпрацювати. Було опитано дитину, яка має вади слуху. Можливо, тій дитині буде допомога. Нам дуже приємно, ми дуже радіємо з цього. Хочемо не тільки працювати, хочемо і бачити позитивну динаміку, бо нам не просто дітей прийняти на корекційно-розвиткові, ми би хотіли бачити прогрес. Працівники закладу розповіли гостям, за якою саме методикою займаються зі своїми вихованцями. Мої завдання входить обстежити та оцінити стан мовлення дитини та виявити причину порушення мовлення. Зараз тенденція і динаміка останні роки на дітей з аутизмом. Займається тут з дітками, що мають порушення з опорно-руховим апаратом. Кабінет реаніматолога оснащений всім необхідним для занять. Працює тут за ізраїльською методикою. Надаю комплексну допомогу вихованцям інклюзивно-ресурсного центру, тобто діткам з особливо освітніми потребами, які мають порушення опорно-рухового апарату, впливаючи на їх моторну сферу та фізичний розвиток. Це в основному дітки, які мають різні нозології, наприклад, такі як неврологічні захворювання, захворювання нервової системи, це ДЦП, затримка мовлення. Наразі в закладі перебувають 28 діток з особливими потребами. Баронеса запевнила, що допомагатиме центру, адже її вразили дітки, що тут перебувають. Дякую за ваш гостинний прийом сьогодні. Це велика честь бути в цьому визначному центрі. Небагато таких центрів існує, які я знаю, з тими високими стандартами і такими гнучкими якостями підтримки для дітей. Кожен є різним. Але деякі люди мають особливі потреби. І ці діти екстра особливі та екстра важливі. Я дуже радий бачити, як вони виглядають після догляду. Зокрема, приємно бачити батьків, бо батьки – також частина усього цього процесу. Опісля зустрічі вихованці центру отримали подарунки від закордонних гостів. Підтримка Румунії та Великобританії в цей час надзвичайно цінна, каже солотвинський селищний голова Василь Йовдій. Тому надалі працюватимуть задля зміцнення зв'язків між країнами. Надзвичайна подія для української держави, тому що коли приїжджає така представниця, як баронеса Емма Нікелсон, це особа, яка займається гуманітарною допомогою. Тим більше дітям, які мають особливі вадами, ми підписали протокол. І майбутні Солотвинська територіальна громада, і Коломийська міська рада, і взагалі українська держава, ми отримаємо для наших діточок фінансову допомогу, не тільки фінансову, а консультативну, що ми зможемо наших діточок відправити на консультацію в Англії або в інші європейські держави. Також для допомоги українським діткам британці зібрали близько 10 мільйонів фунтів стерлінгів. Крім того, вони зібрали з газети New Delis, англійська, зібрали 10 мільйонів євро, або фунтів стерлінгів, фунтів для допомоги таких діточок.
Ми дамо потребу нашій територіальній громаді. Я думаю, що я на рівні Закарпатської ОДА попрошу інші потреби, інші територіальні громади. Зробимо загальний список потреб, звернемося до них. І згідно тих протокол, підписаний сьогодні, ми отримаємо ту фінансову, консультативне лікування, допомогу таким діточкам. Тісний зв'язок між країнами надзвичайно важливий, адже саме це допоможе Україні в майбутньому стати членом Європейського Союзу.